Раз, два, три. Сколько? Пять. Шесть. Сколько, Макс? Все, десь. Ты считай, блин. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Дыши, ты не дышишь. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, два, три, четыре, пять, шесть, сім, вісім, дев'ять, десять. Що таке, Саша? Вчора ж було нормально. Давай. Один, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Диши. Десять. Минута сорок. Можеш 20 секунд віддихнути. Диши. Руки вверх. Вниз, отак. Все, стряхни, хай будуть. Давай. Третій підход. 2 минути. О, біцепс іде. Віктор! Понял? За мене вже считай тут. Вон Вітька біцепс іде. Два. Ми тут дрищів, короче, убиваємо. Ти куди? А, ти прогулював? О, подивіться на прогульщика. Вітя біцепс. Вітя, покажи банку. Так, Саня робить, подожди. Ще є один лишній. Саня, 3 минути. Почти. Один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У мене 6 років весь. Дев'ять, десять. Ну. 3 минути рівно. Інформатику я прогляв. Ну, є время. Ну, поки в тебе є ще 3 минути для двох підходів. По 1,5 минути. Ну, це вже нема. Все, почти. Все, давай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, давай, ти зможеш, сім, вісім, дев'ять і десять, хорошо, 3:42. Дев'ять, ще один. Давай, Саня, це вже четвертий підход, ти зможеш. 12 років, йопця. Сашка, давай. Кросфітчик житомирський. Давай, не підведи, козліна. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І останній підход, 4:32. Хочеш ще 30 секунд, можеш віддихнути. Диши, диши, просто, отак, нормально, видихни і не вдихай. Видихни і не вдихай, а потім просто чуть-чуть дихни. І отак, як просто нормально дишиш, як не займався, поняв?
Так, останавливай дыхание. Все, ты можешь, Санек. 5 минут. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, красавчик. Давай, 2 подходика, Саня. 5:33, давай, ты зараз мене нахлобучиш, я тебе отвечаю. Дотягуй. Для себе робиш. Все, останній підход. Саня, Брусья, ти ж у нас король Брусья, давай. Саня, 6 минут. Давай, 2 рази. 9, 10, стоп. Минута 19. Сашка Кудаков. Красавчик, давай петушку.